Вони, як ніхто, знають, що поезія буває не лише трагічна, але й весела та захоплива. Поки Івано-Франківськ говорить, станіславський феномен показує своїх резидентів у всій літературній красі. Де ж той дядько Йосип, що горілку носить? Де ж та галокна, де ж та галинка? Коси у весни запалали сосни, у лісах запалали. Стривай, мусани, з ногами у сніг. У вері, тихо! Небо відкрило око. Та просто виступити на цьому заході замало, адже 4 команди літераторів, як гості, так і добре знані місцеві публіці, зійшлися у поетичному герці. Та ще й завдання для них вигадали не з простих. Як от придумати на ходу невелику п'єсу чи зімпровізувати вірша? Мені здається, найважче це написати новий вірш, тому що я за своє життя не написав жодного. В мене є моя коліжанка-резидент Олена Герасим'юк, яка, на щастя, має 2 збірки, які виходять. Дуже скоро вона може писати вірші за 2. А от коліжанка бойового духу не втрачає. І хоча що саме читатиме не знає, утім певна, головне сьогодні зовсім не це. Я думаю, це все заради того, щоб всім було весело і створити невимушену атмосферу. Просто гра. Все. Треба вловити настрій для того, щоб правильно щось подати. Натомість місцевих бійців літературного фронту бентежить геть інше завдання. Якщо зімпровізувати для поета нескладно, то навчити за лічені хвилини непідготовленого слухача із зали прочитати вірша – справа не з легких. Але загалом це досить складно – навчити людину швидко і якісно читати вірші, правильно розставляти ритми, акценти. Але це не є непосильною задачею. Динамічно, з музикою та без надмірної меланхолії. Усе це негласне табу поетичного вечора, аби слухачі могли по-іншому поглянути на традиційні читання віршів. Жваво, з музикою, з поезією, молоді, драйвові, веселі люди. Це незвичайні читання, поєднання з якимись різними штуками, які різноманітні зроблять поезію цікавішою для сприйняття глядача. Муза поезії цього разу потішила своєю прихильністю господарів. Першість у літературному батлі здобула місцева студія «Нобель». Утім, обіцяний презент для переможців – квіткову антологію – отримали геть усі учасники «Герцю». Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.